серйозна проблема, пов'язана з переживанням дитиною повторної травматизації через проблему сексуального насильства. Коли цей злочин стається, звичайно, що мова йде про притягнення винних до відповідальності. Це кримінальний злочин, тому, звичайно, весь процес, пов'язаний з кримінальним судочинством, має відбутися. І опитування дитини триває неодноразово. Не раз такі суди тривають роками, і дитину опитують 12 разів. І кожного разу це є повторна травматизація для дитини того факту, який з нею стався. Тому в світі придумана модель, так звана модель Барна Хаус, це ісландська модель, і 20 років цього року виповнилося, коли створюється такий комплекс послуг дитині, де вона може отримати допомогу відповідно і медичну, і психологічну, і в процесі отримання цієї допомоги можливість отримання свідчень передбачене в процесі спілкування з відповідним психологом, відповідно навченим, де в нього є зв'язок через навушники з фахівцями, які є учасниками судового процесу. Це і слідчий суддя, і прокурор, і адвокати, усі, хто передбачений відповідним процесуальним кодексом. І вони знаходяться в іншій кімнаті, дитина не бачить їх. Таке опитування записується на камеру, і воно має силу доказової бази під час розгляду судового засідання, і немає необхідності дитину опитувати ще раз. Така модель прийнята в цілому ряді країн, зокрема в скандинавських. Один, максимум два рази таке опитування може відбуватися. Зараз в Україні ми говоримо про те, щоб запровадити таку ж модель на законодавчому рівні. Зокрема, про цю ідею висловила думку народний депутат Ірина Луценко. На початку цього року ми мали конференцію наукову за участю відповідних посадовців з Офісу Ради Європи в Страсбурзі. Директор департаменту захисту прав дітей приїжджала, також директор департаменту гендерної рівності. І ми говорили з послом Швеції про відповідну підтримку вивчення тих стандартів, запроваджених в Україні. Я переконана, що ми це зробимо. Прекрасно, знаково, що саме в Одесі відкрита сьогодні такий центр. І я переконана, що він буде добрим майданчиком для співпраці не лише органів влади, незалежно від того, чи соціального блоку, чи правоохоронного, але також і науковців, тому що відповідні стандарти необхідно розробити для того, щоб ми могли на загальнодержавному рівні це імплементувати. Але якщо ми говоримо про модель, про комплексний підхід, де не лише опитування, а й відповідні послуги соціальні, то це перша така модель Барнахаус в Україні відкрита.